Ти різного тестування на коронавірус хочуть запровадити в Україні. ІФА-тести тести така їхня назва. Ці тести визначають наявність антитіл, тобто імунітету до нового коронавірусу, за допомогою імуноферментного аналізу. Планують використовувати іфа тести саме українського виробника, якщо вони відповідатимуть стандартам. МОЗ уже консультується із експертами ВООЗ та вченими Національної академії медичних наук України щодо користування цими тестами раніше головний санітарний лікар України Віктор Ляшко сказав, що через інкубаційний період ПЛР-тести не завжди можуть показати захворювання тож тут можуть допомогти і фа-тести.